Я хочу вернуться к оккупированным территориям, теперь к Крыму. Построен мост, который Путин гордо называет крымским. Понятно, что это идеологический проект и так далее. Он очень дорогой, тем не менее они его построили. Да? И построили с участием многих европейских компаний, что-то там до 40 насчитывали и так далее. Как такое вообще оказалось возможным? И можем ли мы преследовать эти компанії, які допомагали Росії в цьому проєкті? Насправді це вже відбувається. Ми маємо прецеденти з нідерландськими компаніями. І коли там кажуть, що сума штрафу невеличка, так, сума штрафу невеличка, але керівник піде в тюрму. Я думаю, що для цього керівника, який приймав це рішення, це далеко не найкращий. Серйозно, в тюрму піде? Так, це далеко не найкращий досвід, який він міг мати своєму. Вообще, конечно, голландцы после сбитого Боинга, помогающие строить, это продать все, мать родную. Парадокс не є тільки у нас, тобто це люди. Та? І коли ми кажемо про якісь такі серйозні злами, там, чи військові, чи війни, чи військові окупації, чи будь-що, давайте не будемо забувати, що Франція була під німецькою окупацією. І не всі десятки мільйонів французів кинули все і пішли у ліс воювати. Абсолютна більшість сказали, окей, окупація. Тому це людська психологія, справа держави дати безпеку і можливість, щоб в своїх кордонах розвивалася нормальна країна. Це її, мабуть, перше кредо, яке має бути. Я бы хотел, чтобы ты оценила вот просто в целом, что это за проект, вот этот Керченский мост, для чего его Путин строил, и устоит ли он, на твой взгляд, и что с ним будет дальше? Ну, чесно кажучи, я маю багато різних аналітичних довідок, які стверджують, що він не обов'язково впаде, але з іншого боку, я розумію, що якщо російські компанії не крали занадто багато на його будівництві, то сучасні технології дозволяють збудувати такий міст для того, щоб він довго служив. Безумовно, для Путіна це був черговий іміджовий проект після крадіжки Криму, збудувати це міст, щоб показати всім, що він самодержець, що лишив тут остання зв'язуюча ланка, яка з Кубанню українською, до речі, теж повинна бути, це от міст. Але доля його не завидна, як і самого Путіна. Я більш ніж в цьому впевнений, тому що все, що зроблено зі злом, воно злом і повертається.